У протистояння фермерів на українсько-польському кордоні мусять втрутитися президенти. Ситуація накаляється до такої міри, що глава держави заявив про готовність особисто приїхати до межі між двома країнами. Чи розв'яжеться зерновий конфлікт дипломатією? Про це говоримо у випуску. Ви на каналі «Сейчас», підпишіться і переходимо до головного. Це перейшло всі рамки. Глава України Володимир Зеленський записав відеозвернення безпосередньо до польських колег, аби врешті-решт вирішити конфлікт, який розбурхується до незнаних масштабів на стику країн. Готові говорити особисто. Відео оприлюднили на офіційній сторінці гаранта в соціальних мережах. Почуймо. Я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. Володимир Олександрович поставив дедлайн, аби найближчим часом до 24 лютого наші урядовці також прибули у епіцентр аграрних баталій. Він наголосив, збіжжя, яке розсипають сусіди, вирощене за умов воєнного стану. І вирішитися стичка має до других роковин широкомасштабної війни. Це зерно, яке з великими труднощами вирощують наші фермери, наші селяни, попри усі складнощі, безжальної російської агресії. Попри обстріли, часто на тих полях, які довелось розміновувати. Попри загрозу спалення ракетними і дроновими ударами елеваторів та підприємств. Ціна українського зерна для нас особлива, як і будь-якої іншої продукції, яку виробляє у цей час наша економіка. Лідер країни наголосив на політизації всієї цієї історії, тим більше, що дійсно деякі учасники починають грати на емоціях. Так, один із фермерів приїхав на тракторі з плакатом, цитую, «Путін, наведи порядок в Україні, Брюсселі та в нашому уряді». Кінець цитати. У МЗС Польщі різко засудили таку появу на протестах. У заяві відомства сказано, що поява цього плаката свідчить про спроби екстремістських, безвідповідальних груп, які, можливо, перебувають під впливом російських агентів, взяти протести фермерів під свій контроль. Також там закликали організаторів демонстрації ідентифікувати та вигнати зі свого руху небагатьох ініціаторів подібних дій. До слова, самого поляка, який виділився такою от образотворчою роботою, затримала поліція. Скандальний банер, фото якого поширилося в інтернеті, був негайно видалений польською правоохоронною структурою. Поліція та прокуратура вживають заходів проти його автора. Згоди на таку злочинну діяльність не буде, повідомив у мережі X, колишній Twitter, міністр внутрішніх справ Польщі Марчін Кервінський. Скажу навіть більше. Цей от завсідник страйків є у базі миротворця, як агент спецслужб Росії. Прізвище його – Панасюк. Відомо, що цей адепт російського диктатора активно бере участь у блокаді кордону з Україною і давно прославляє руський мір та навіть підписаний у ворожій мережі ВКонтакте на пабліки «Кремль-Путін», очевидно, для фанатів верхівки та самого режиму Федерації. Тим часом вже говорять про перші наслідки блокади. Може здорожчати автогаз. Про таке попереджає директор консалтингової групи А95 Куюн. Постачальникам зрідженого газу з технічних причин переорієнтуватися на залізницю важко. Вони повинні об'їжджати польський кордон через Словаччину чи Румунію. Відповідно, таке коло буде коштувати приблизно 3 гривні за літр, заявив він. Однак за цих прогнозів та ризиків важливо розуміти, а чого взагалі домагаються польські фермери? Пропоную пряму мову від представника Кабміну. Є дві вимоги фермерів польських та загальноєвропейських, які є ідентичними. Це в частині послаблення вимог зеленого курсу до діяльності фермерів у Європейському Союзі. І це в частині повернення пільг і дотацій, які були скасовані або плануються до скасування, каже заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Він також додав, що є й інші вимоги, зокрема політичного характеру, які не стосуються аграрного сектору. Ну, а як вважаєте ви, хто має втрутитися або що взагалі має статися, аби фермери дійшли нарешті порозуміння? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал «Сейчас» і натиснути на дзвіночок.
Далі нагадаю вам, з чого починався та як розвивався конфлікт зі збіжжям на кордоні Україна-Польща. Не перемикайтеся, аби не пропустити головних деталей та розумітися на тому, що відбувається. Тому запрошую до перегляду. Новий зерновий скандал. Польські фермери під час блокади кордону з Україною зупинили три наші вантажівки та висипали з них частину збіжжя, яке везли на експорт. На інцидент вже відреагувала українська сторона, звернувшись до поліції і закликавши притягнути причетних до відповідальності. Що кажуть найвищі установи та як аграрний конфлікт вплине на дипломатичні стосунки нашої держави із сусідами? Про це говоримо у випуску просто зараз на каналі «Січас». Підпишіться і до головного. Апогей сварки на межі України та Польщі розгорівся у неділю, 11 лютого. Що цьому передувало? У листопаді минулого року польські перевізники та фермери розпочали протести, вимагаючи повернути систему пропусків для українських перевізників, а також скасувати так званий «митний безвіз» між Європейським Союзом та Україною. У середині січня 2024 року польський уряд підписав угоду, аби розблокувати кордон з Україною. В рамках цієї угоди сторони домовилися призупинити протести на під'їздах до трьох КПП до 1 березня. Але 31 числа того ж місяця Єврокомісія рекомендувала продовжити скасування імпортних мит для сільськогосподарських товарів з України на поточний 2024 рік. Польські фермери відразу заявили, що не підтримують дії ЄС та поновили протести на кордоні з Україною вже 9 лютого. Першим протестувальники заблокували КПП «Дорогуськ-Ягодин». У цю неділю, щоб перешкодити проїзду вітчизняних вантажівок, польські протестувальники насипали землю та шини. Але цією акцією, так би мовити, не обмежилося. Накал пристрастей дійшов до того, що поляки просто взяли і розсипали посеред дороги зерно одразу із трьох фур. Зернові контейнери вивертали за допомогою електротехніки. Як це було, є на відео. Побачимо ці кадри. Коротше, розвернулися ми всі в сторону хати. Приїхала поліція. Поліція розводить руками. Таке тільки відібрали дані. Особливо нічого. Щоб ви собі розуміли, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали промбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода, як мінімум, висипалось десь, напевне, по тонни три, то точно. Ось такі в нас, друзі поляки. Чесно, неочікувано для мене, але факт є факт. Представник комендатури муніципальної поліції Єва Чиж деталізує, як же це все відбувалося. Цитую. В один момент вони відкрили причепи, в результаті чого частина зерна висипалася на дорогу. Водії повернули назад в бік України. Зазначила вона, додавши, що бійок чи небезпечної ситуації після цього не було. Польські правоохоронні органи почали розслідування, і нині там з'ясовують всі подробиці події та вилучають докази. А матеріали пообіцяли направити до прокуратури для проведення правової та кримінально-правової експертизи. Однак це не сильно лякає вандалів. Український журналіст Андрій Цаплієнко звернув увагу на те, як лідер протесту польських перевізників Рафал Маклер радіє тому, як мітингувальники висипають на дорогу українське продовольство. Варто зазначити, що цього персонажа викрили у тісних зв'язках із Російською Федерацією. Тому не виключено, що всі ці сутички відбуваються не без кремлівського сліду. Хто цей Маклер взагалі такий? Його називають одним із натхненників протестів. Чоловік є власником логістичної компанії та лідер Люблінського осередку маргінальної партії «Конфедерація». Ця політсила виступає за вихід Польщі з ЄС, критикує розміщення військ НАТО в країні та агітує за покращення стосунків з Російською Федерацією. Партія не користується широкою підтримкою поляків, ну а сам Маклер балотувався у 2019 році в Сейм, але невдало. Чергова акція Маклера, вочевидь, відповідає інтересам РФ, яка зацікавлена у конфлікті між українцями і поляками на і зменшенні підтримки України з боку ЄС. Крім того, ця акція стала в пригоді напівкримінальним польським колам, яких підозрюють у рейдерських схемах на ринку перевезень в ЄС. Переконані фахівці Центру протидії дезінформації РНБО України.
Вся ця історія насправді привела у шок українських чиновників, дипломатів та загалом медіасферу. Так мер Львова Андрій Садовий назвав польських фермерів, цитую, проросійськими провокаторами. Українці буквально проливають кров'ю поля, які родять це зерно. Збирати пшеницю на полі, яке бачило війну, це як працювати сапером. Такі дії – ницість і ганьба. Кінець цитати. Таке міський голова написав у Телеграм. Міністерство аграрної політики та продовольства України засудило навмисне знищення українського зерна. У офіційній заяві йдеться, далі пряма мова. Ми розуміємо, коли польські фермери відстоюють свої інтереси в цивілізований спосіб. Але цей випадок знищення української пшениці не має нічого спільного з мирними протестами ані з юридичної, ані з моральної точки зору. Вже 2 роки повномасштабного вторгнення українські аграрії працюють під постійними ворожими обстрілами, зазнають величезних збитків. Вони здобувають це зерно надзвичайно важко і часом ціною свого життя. Міністерство аграрної політики та продовольства запрошує польських фермерів до України пересвідчитися, в яких умовах зараз працюють українські аграрії. 4 мільйони малих фермерів в Україні готові поділитися своїм досвідом із польськими колегами. Тут крапка. Однак разом з тим у відомстві окремо зазначили, мовляв, абсолютно впевнені, що такі випадки не можуть вплинути на нашу спільну боротьбу і на велику підтримку польського народу, яку ми відчуваємо протягом 2 років у війні проти російського загарбника. А ось відповідь посла України в Польщі Василя Зварича. Такі методи протестувальників не повинні толеруватися в європейській цивілізованій країні, не кажучи вже про моральну сторону цієї провокації. Тому ми вимагаємо знайти і притягнути винних до відповідальності. Польські органи влади мали б рішуче відреагувати в правовому полі на цей ганебний і образливий для українців і більшості поляків злочин і не дозволити подібних варварських дій в майбутньому. Додам, посольство України в Польщі так само звернулося до поліції через інцидент з розсипаним зерном на кордоні. Вже є і перша реакція польської сторони. Дослівно продовжу висловленням глави їхнього уряду Дональда Туска. Те, що кілька сотень чи тисяч людей в Україні хочуть заробити величезні гроші, це не наша проблема. Ми хочемо допомогти Україні як державі, українцям як народу у збройному протистоянні з Росією. Безперечно, тут наша позиція ніяк не змінюється. Але не може бути так, щоб через війну і через нашу емпатію та відкритість до України хтось скористався цим для нечесної і нерівної конкуренції з нашими компаніями, нашими фермерами, відрізав прем'єр Польщі. А поки ситуація лише накаляється, з понеділка поляки розширили блокаду, заблокувавши ще 2 пункти пропуску на кордоні. Мова про КПП «Зосін» у Стилух та Долгобичов у Гриню. Також поновлено блокування на напрямку пункту пропуску Медика-Шегині. А яка ваша думка, чи вплинуть такі от аграрні чвари на союзництво Києва та Варшаві у війні проти РФ? Діліться думками в коментарях, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал «Сейчас».